Звітна конференція обласної організації фізкультурно-спортивного товариства «Динамо» відбулася на базі головного управління Національної поліції в Тернопільській області. Учасники товариства підсумували спортивні досягнення та розглянули питання подальшої діяльності. Обласна організація налічує 10 колективів фізичної культури у складі 3510 учасників, які роблять усе можливе, аби фізична культура і спорт об'єднувала та підтримувала спортивний і суперницький дух серед поліцейських, військовослужбовців, рятувальників та інших спецслужб. Впродовж 2019 року спортсмени «Динамівці» досягали успіхів у біатлоні, легкій та важкій атлетиці, сноубордингу, гирьовому спорті на всеукраїнських та міжнародних змаганнях. Гордість товариства – біатлоністи Дмитро Підручний та Олена Меркушина, які брали участь у олімпійських змаганнях з біатлону та вибороли призові місця. До призерів чемпіонатів та кубків України увійшли і Марія Хлян, Сергій Крук, Тарас Бігус, Віталій Труш та Олександра Усенко. Всього спортсмени завоювали 24 нагороди. 44 призові місця вибороли «Динамівці» Тернопільщини і в неолімпійських видах спорту. Серед кращих – Василь Середюк, Андрій Голуб, Андрій Станіславенко, Дмитро Патиковський, Любов Дереш, Тарас Чорній та інші. Відповідно до програми «Динаміада-2019» в області проходили змагання з 6 видів спорту – самбо, гирьовий спорт, мініфутбол, поліатлон, легкоатлетичний крос та волейбол. Працівники поліції показали відмінний результат, адже силові навантаження важливі у роботі правоохоронців. Для поліцейських, які працюють в лавах Національної поліції, це є обов'язкова фізична підготовка, тому що вони кожного дня стикаються з високою напругою, як не тільки емоційно, а фізичною. Він повинен бути це стресостійкий, емоційно, також фізично загартований. За підсумками фінальних обласних змагань першість здобули працівники поліції охорони. Срібло та бронзу отримали поліцейські Нацполіції краю та колектив управління Державної служби надзвичайних ситуацій області. Загалом протягом року до участі у різних спортивних заходах долучилися понад 200 спортсменів-правоохоронців. За високі спортивні досягнення та з нагоди 95-ї річниці дня створення ФСТ «Динамо» голова спортивного товариства Олександр Богомол відзначив нагородами кращих спортсменів, тренерів та ветеранів спортивного руху. Зупинятися на досягнутому «Динамівці» не збираються. Вони й надалі популяризуватимуть динамівський рух.